Так, друзі, привіт. Прийшов я. Будемо розглядати деяку кількість книг тут на прийомці є. Ось, будь ласка, перша книга. Ось тільки я відправляв, знову вона мені попалась. Дехто в мене про неї питав, я пошукаю, відправлю. В більш-менш нормальному стані. Тут ось трохи дітки помалювали, але добре, що олівцем. Це дуже легко виправити. Стираєш його і все. Ось так. Так що ось знову попався Виниченко намисто. Гарна знахідка. Далі дивимось. Ось такий ось остров Медвежий. Так. Видавництво Таллін. Ілюстрацій не бачу. Ось так. Ось про самого автора. Книга така ось в м'якій палітурці. Ось так, так. Так, друзі, дякую всім, хто підтримує, хто книги купляє у мене. Це для мене велика підтримка. І дає мені змогу ось прийти і щось забрати цікаве, якщо попадається. Ось таке. Видання. Ну, зрозуміло. Так. Є тут цього разу також деяка кількість дитячої літератури. Буду так показувати бистренько. Минулого разу все, що я показував, мене забрали. Одна людина по 10 гривень за книжку. Всі, що були, всі забрали. Я дуже вдячний їй і передаю їй привіт, якщо вона буде дивитися. Я вам дуже вдячний. Так, дивимося, що цього разу тут. Так. Ось так. Ну, стан різний у книг, зразу можу сказати. Є гарний, є не дуже. Ось такі ось є нюанси. Ось. Так. Ось так. Так. Це взагалі німецькою мовою книга. Що це таке? Книга для читання на німецькому в 6 класі. 69-й рік. Ось така ось книга серед дитячих. Так, ось така ось книжечка. Так, Айова. Видавництво Веселка. Ось так. Це без палітурки. Леонід Глібов. Ось так. Без палітурки, на жаль, ну нічого. Так, Лісков, Хвалькуватий бай, Есенін. Цього разу більше якісь такі російськомовні, дитячі, я так дивлюсь. Так, добре, далі беремо. Ось така ось, також Таллін, без обложки, але цікаві тут ілюстрації дуже. Ось так. Цікаві дуже навіть. Далі Хитрий байдукар. Ось так. Так. Прутконогі олені. Борис Вовк. Це як розмальовка. Так, дітки розмальовували. Син Шараджа. Господи. Так. Паустовського це читаємо самі. Книжечка. Так, Андерсон. Ой-ой, Андерсон. Так, гарно в нашому садочку. Яків Жарко. Веселка. Ось така ось книжечка. Трошки також дітки помалювали її. Так, це мамин сибіряк, але тут уже стан підмочена вона дуже. Але ілюстрації чудові. Якого це року книга? Мабуть, 60-х років. Ну, вгадав. 64-й. Угадав. Ось так. Хоча всередині вона нормальна. Ось тут трошки таке, як плямка чуть-чуть. Ну, нічого. Так. Журнал, дивіться. Ось тут декілька їх там було.
«Наука і життя». Достатньо такий популярний журнал в радянський час. Я так взяв вам показати. Бувають тут навіть дуже цікаві речі можна зустріти. Навіть і зараз, якщо так переглянути, такі статті, дослідження. Ось, так. Далі будемо дивитися. А далі Микола Новіков. Вибране. Ось так. Тут це Правдинське видання. Такі. Так. Просвітитель-журналіст. Ось так. Ось така ось книга. Далі. Поїхали. Ось цікава, дивіться, Короленка. Оці сибірські розкази і очерки. В мене є якась частина їх. Я знаходив колись 30-х років. Книга друга. Без першої видання. Колись покажу. А це, я так розумію, повні його ці. Потрібно подивитись. Ось так. Трохи пляма. Сибірські розкази і очерки. Так. Так, хто це такий? Веселка. Валентина Асєєва. Васьок Трубачов і його товариші. Ось так. Це щось більш позиціонується для середнього шкільного віку, як для дітей. Тоді. Так. Ось так, чи це хтось сам таку творчість зробив, підмалював, чи зеленкою, чи ще чимось. Ну, ось така ось книга. Так, далі. «Вам, мілі жінки», колись я відправляв. Вона в такому стані вже зовсім ніяка, як то кажуть. Так, далі дивимось, що у нас тут. «Пікуль» із тупіка. «Горький». Зрозуміло. Так. Далі беру. Так, дитяча література. Геннадій Гончаренко. «Битва на Волгі». Так, це в нас документальні очерки. Так, захист Сталінграду. Так, друзі. Кому, друзі, книги якісь потрібні, я от кожного разу повторяю. Заходьте в опис до каналу, там є інформація, як мене знайти. Там є мій номер телефону, пишіть в месенджерах різних, Viber, Telegram. Ось. І, будь ласка, що вам потрібно? Можливо, в мене щось є. Так. Для вас цікаве. Так. Ось такий ось журнал, 73-й рік, 12-й номер. Так, ось. Цікава книга «Дедгіз» 1959 року. «Катя. Крокодил». Отак. Стан ще більш-менш гарний. Ось так це виглядає. Кіноповість. Ага, значить, по цьому... Дивіться, які тут ілюстрації цікаві. Навіть дуже. На кожній сторінці. На кожній сторінці є такі ось замальовки. Так, а хто художник? Так. А хто ж художник? Ага, малюнки. Б. Калаутіна. Якщо я не помиляюсь. Тут так написано, що важко. Ну, цікава, це цікава знахідка. Особисто для мене. Я вам з свої точки зору кажу. Так, знову пішли дитячі. Григорович. Ось така ось. Мої перші книги. Далі Некрасов. Вірші якісь. Так. Ой, господи. Чуть не збив штатив знову. Так, «Хрещений батько», дивіться. Ось таке ось видання, 93-й рік, мишами погризане. Ну, загострювати увагу не буду, тому що ні на чому. Так, ось така ось «Життя Леніна», підмочене. Підмочене «Життя Леніна».
Так, Верейського. Так. А підмочене воно і водою, і підмочене воно, друзі, взагалі дуже й дуже сильно. Добре. Так, так, дивіться, такий ось атлас хвороб. О, такий мені не попадався. У мене є якихось два. Наукова думка. Київ, наукова думка. Ну, цікаво. Садоводство, друзі. У кого є присадибна ділянка. Ось про болячки. Я думаю, і про методи і вирішення цих проблем. Зараз, звісно, трошки вже більш широкий спектр, як з цим боротись. Але ось такий ось атлас, будь ласка. Так, Тарзан, третя частина. Не цікаво. Поки є час. Є в мене така книга. Далі. Дитина відкриває світ. Для дитячого садочку така книга, дивіться. Для вихователя дитячого садка позиціонується. О, Господи! Ось так, дивіться. Я показую все, що попадається. Навіть ось такі ось речі. Так, це дитинство наше. Дані серіали. Так. Далі. Так, Гранін. Оцього твору, здається, в мене немає. Є якась кількість творів. 84-й. Є якась кількість творів. Колись я дивився про даного письменника. Він був там чи електриком колись там, якимось чи інженером. І було якесь партзасідання у Ленінграді. І виключили світло, бо перебитий був кабель на тому засіданні. І його там викликали, і дуже-дуже, як то кажуть, не пам'ятаю, от, хто там був, якийсь генсек чи хто. Ну, було мені цікаво подивитися. І він каже, що мене там чуть не розстріляли за те, що світла не стало під час партійного засідання. А він там був чи дежурним, чи зміна була його. Ось так. Так. Ну, на жаль, вона така же. Також підмочена. Ну, в мене цього твору немає. Дивіться. Автомобіль на підприємстві. І його ліквідація. Здали на металолом. Даю все, що там розказувати, як його ліквідувати. Так. Едгар Волес. Будь ласка. Ага. Це збірка. П'ята книга. Синя рука. Руки вверх. Так, ось так. Так, детектив. Так, Успенський. Попадався мені така книга вже, попадалась. І автор. Далі. Останній поклон. Така ось серія. Дружба народів. Так, дивіться, яка книга. Настольна книга. Язик в мене не повертається, не хочу навіть казати це слово, бо мені взагалі воно не подобається. Ну, ось так. Дивіться, дівчата. Дівчата. Так, трошки сторіночки тут. 96, можна повклеювати. О, дивіться, які ілюстрації цікаві. Якого року книга? 65-го року. Ось так. Так. Томас Гарді, будь ласка. Здається, в мене є така книга. Не пам'ятаю. Корінець. Цікавий. Тиснення таке. Це вже 80-ті роки. 88-й правденське видання. Так. Добре, друзі. В наступному відео продовжимо. А тут в цьому я зроблю вставочку. Зараз я кілька днів назад приходив. Були тут дві в'язочки книг. Я їх розібрав. І зараз також ви їх побачите. Добре. Так, друзі, йдеш по дорозі. Бачиш,
Ось тут раз, мурахи бігають, і ось так. Прям тут стежка отак і валяється. Ось вам, будь ласка, ось так буває. Так, друзі, зроблю я вставочку в якесь відео. Ось я прийшов, і тут таких ось дві в'язочки. Але які, друзі, дивіться, цікаві є книги тут. Зараз я отак якось їх розріжу. У мене є тут такий шматочок стекла, скла. О, і разом з вами подивимось. Ось так, будь ласка. Хто це у нас? Гумільов. Ось так. Це книги серійні, як бачите. Ось. Гумільов. Ну, гарна знахідка. Ось так. Це біографічні матеріали. І, як я бачу, що сама поезія. Ось така ось серія. Це одна книга. Ось така ось серія. Бабель, будь ласка. Дуже гарна. Так, оцих три книги я такі ось продавав. Правда, в гіршому стані. Це взагалі в ідеальному, якщо можна так. Я передивлюся сторіночки, а взагалі по вигляду стан дуже чудовий. Так, це Чехова із збірки. Так. Ага, в трьох томах всього. Це другий, третій. Першого не бачу я тут присутнього. А, є і перший. Ось такий простенький. Получається, трьохтомничок. До речі, мені такий навіть не зустрічався. Ну, це стандартна знахідка. Дуже часто попадається. Так, і дивимося Мандельштам. Мандельштам у мене є такий чорний в двох томах. Це, до речі, Тбілісі, тому не зустрічав я ще такі книги. Вони дуже-дуже навіть цікаві. Так. Добре, і ось ще одна в'язочка. Зараз я тут зразу її розріжу. Оп. І разом з вами подивимось. Так, трьохтомничок Чехова ось такий комплект. Так, далі. Це вже більш така сучасна. 77,90. Коштувала О Генрі, Ексмовське видання. Якого року? 2010-го, до речі. Ось так. Ось таке. Далі. Булгакова, другий том з двотомника. Так. Бунін вибране. Такий, до речі, мені здається, вже й попадався. Далі. Орфографічний словник. Ну, то не цікаво. Так, Вересаєв. У мене є чотирьохтомник такий. Його зелененький, найбільш розповсюджений. І з... О, дивіться. Піонери. Так, а який це рік? 50-ті, мабуть. 57-й. Шкода, звісно, що в такий стан. Це видання молдавське. Ілюстрації присутні. Шкода, звісно, такого. Можливо, варто забрати, поклеїти його, тому що книга гарна, гарно оформлена. Так, трошки незручно мені, бо я не брав ні штатива, нічого. Це так, зайшов, бачу, о, ага, це до, можливо, частина цієї книги, потрібно сюди її. Ось так вставити, хай буде. І тут ще, дивіться, у мене такий двотомник є Цвітаєвої. Це другий том. І це саме, здається, в другий том входять її проза. Так, проза і листи.
Ось так. Ось такі, хоч і маленькі, але цікаві знахідки. Добре, друзі, вставлю це в якесь відео. Дякую за увагу вам. Любіть книги.